Дата сторіччя від заснування студійського монастиря Української греко-католицької церкви. Засновником нашим вважається отець Зенон Калинюк. Він зібрав групку дівчат, які хотіли жити монашим життям. Звичайно, попросив поради в нашого митрополита Андрея Шептицького. Митрополит Андрей, він хотів, щоб сестри студійського уставу, вони були такі, якби, місточком між західною такою і східною церквою. Тобто ми загалом маємо одяг, як православні монахині, але ми підпорядковуємося папському престолу. Сестри святкують соту річницю, 100 років від їхнього заснування, коли Господь Бог сподобив собі, щоб ось такі сестри були, Богу служили. І через добре, ревне служіння здобували вічну нагороду в небі. Тому старайтеся, щоб ваше життя прикрашати тим монашим покликанням, відповідати гідно Господу Богу. Наша основна харизма є молитва за церкву, за священників, малювання ікон, вишивання, шиття риз. Ми плекаємо літургійний спів, літургійну молитву. Є сестри, які працюють зовні, особливо зараз в часі війни. Є сестричка, яка працює з психологом, з військовими, з переселенцями. Також є сестри, які працюють в школах, катехізують.